пенсії, восени рахують підвищення цієї соціальної виплати вже від 1 жовтня. За словами прем'єр-міністра, понад 1 мільйон українських пенсіонерів отримають надбавку більш ніж 1000 гривень. Від 200 і більше 1000 гривень щомісячно отримує нарахування 5 мільйонів 620 тисяч пенсіонерів. Причому від 200 гривень в місяць і до 1000, а я би сказав навіть від 300 і більше 1000 гривень щомісяця отримують з цих 5 мільйонів 600 тисяч 4 мільйони українських пенсіонерів. Тобто фактично 5 мільйонів 620 тисяч українських пенсіонерів з 1 жовтня після прийняття цього закону отримують підвищену пенсію. Податок для працюючих пенсіонерів 15% скасують. Зараз приблизно 500 тисяч працюючих пенсіонерів отримують тільки 85% від пенсії. Уряд планує скасувати податок і виплачувати на заслуженому відпочинку повну пенсію. Але експерти запевняють, що таких грошей у пенсійному фонді немає, тому все ляже на плечі платників податків. Разом з пенсіями можуть зрости й тарифи. В жовтні подорожчає газ для населення щонайменше на 20%, прогнозують експерти. В уряді повинні ввести абонентську плату на газ. Відтак, сім'я, яка витрачає 5 кубометрів газу на місяць, зараз платить 34 гривні 30 копійок, а за новою методикою буде платити 41 гривню 48 копійок, 30 гривень за газ і майже 12 гривень абонплати. Аж долар? Я навіть не бачив долара. Ніхто не має долара. Дай гляну на долар. Давай, ти винен йому долар. Ось він який. Економісти прогнозують зростання курсу долара на гривню 1,5 і припускають, що в кінці цього року долар буде коштувати майже 29 гривень. Восени українці зможуть оформити нові внутрішні паспорти у вигляді електронної карти з електронним цифровим підписом. ID-паспорти дозволять оперативно отримувати соціальні та бізнес-послуги, а також ефективно діяти онлайн, зазначають фахівці з інформаційної безпеки, адже будь-який електронний цифровий підпис є унікальним і його неможливо підробити. А зараз про відпочинок. На День захисника України знову будуть затяжні вихідні, цього разу 3 – від 14 до 16 жовтня. Адже державне свято припадає на суботу, тож вихідні автоматично переносять на понеділок.